Запорізький обласний центр служби крові продовжує в повному обсязі забезпечувати запорізькі лікарні кров'ю та плазмою. Медзаклад щоденно приймає до 150 донорів. Як він працює зараз – у нашому наступному матеріалі. Попри майже щоденні ракетні обстріли Запоріжжя, практично весь персонал обласного центру служби крові знаходиться на місцях і на належному рівні виконує необхідний обсяг роботи. Запасів крові та її компонентів вистачає не лише для потреб запорізьких лікарень. Вже декілька разів запорізьці передавали кров лікарням та шпиталям Миколаєва та Дніпра. Доповідає директор КНП комісії, що перевіряє заклад на чолі з заступником голови облради. На сьогодні у нас є всі запаси, всі груп крові, всіх резусів, тому абсолютно всіх. Абсолютно, абсолютно. Чи є дефіцит сьогодні? Ні. По еритроцитах, по плазмі? Немає. Ні, жодного немає. Якщо є якась потреба, ми оперативно реагуємо і заготовляємо. Оглянули також резервні системи енергопостачання, які в разі необхідності забезпечуватимуть медзаклад електроенергію та теплом протягом кількох діб. Та укриття. Сховище обладнане працюючими системами вентиляції, тепло та енергопостачання. Приміщення забезпечені водою, є навіть Wi-Fi. Під час тривог укриття приймає не лише медперсонал та донорів, а й жителів, розташованих поруч з медзакладом багатоповерхівок. Звертаємось до всіх керівників закладів, до наших колег в місті. Відкладіть усі справи, зробіть комфортні умови в міських укриттях. Наші обласні медзаклади над цим працюють вже щоденно і практично готові. Там є опалення, є вода, є електроенергія, навіть є Wi-Fi в Запорізькому центрі служби крові. Треба працювати і в місті. Також нашим колегам з міста Запоріжжя необхідно терміново привести до ладу укриття та бомбосховище, щоб було тепло та комфортно для запоріжців.